Нами було сформовано потребу разом із військовим шпиталем для того, щоб більш ефективно надавати дуже необхідну медичну допомогу нашим військовим, які отримують поранення на полі бою. І зараз ми за кошти обласного бюджету придбали, це майже 17 мільйонів гривень. Це високоякісне, фактично експертне медичне обладнання, і зараз ми будемо його передавати. Крім того, ми також передаємо до районної центральної лікарні необхідне обладнання, оскільки там є також пункт для стабілізації наших полонених, після того вони вже будуть переїжджати до військового шпиталю.